Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо підводити підсумки 6-го скликання Верховної Ради України з гостем Валерієм Сушкевичем, народним депутатом України. Вітаю вас, Валерію Михайловичу. Мої вітання всім, побажання здоров'я. Ну і вам здоров'я бажаю і сили для того, щоб розпочати роботу і в сьомому скликанні, власне. Але якщо зараз підводити, вже підбивати підсумки 6-го скликання, в чому, чим задоволені і чим не дуже, от на ваш погляд? Знаєте, таке подвійне відчуття завершення цієї сесії і входження в новий парламент. Хочу нагадати, що я попадаю в склад наступного парламенту, тому всі мої думки про якийсь аналіз, підведення дійсно підсумків, усвідомлення того, що не зроблено насамперед. Тому що те, що зроблено, це вже відбулося. Тепер питання, що зробити потрібно, що ми не зробили. І взагалі, в чому є проблемність минулого скликання, і щоб не повторити цієї проблемності в наступному скликанні. За великим рахунком, в більшій ступені я сподівався на результати виборів. Тому що мені, як народному депутату, соціальщику, завжди не вистачає в парламенті складу соціально орієнтованих народних депутатів. Ті, які, власне, думають про те і, ну, хоча б розуміють мене і наш комітет, Комітет в справах пенсіонерів, ветеранів, інвалідів, щодо того, що торкається соціального захисту людей, їх підтримки і забезпечення їх прав. Тому, говорячи про підсумки минулого скликання, хотів би сказати, що, на жаль, домінувала політика. Але політика, яка, знову ж, мала відображення на соціальну сферу, на якраз тих пенсіонерів, ветеранів. Це стосувалося і законотворчості, і прийняття законів? Це стосувалось і законотворчості, це стосувалось впливу парламенту на уряд. Тому що, розумієте, я завжди кажу про роботу в парламенті як дві сторони роботи моєї особисто, як голови комітету народного депутата, коли мова йде про законотворчу діяльність, коли є закони написані, підписані президентом, і тоді, що вони пішли на виконання. Але питання виконання – це те, що зробить уряд з цим законом. Чи зробить він щось з цим законом? Чи буде цей закон працювати? І в цьому є ситуація, наскільки парламент може впливати на виконання тих законів, які прийняті Верховною Радою. А з огляду на 6-те скликання, порівняти з попередніми 5-ма, чи став парламент вагомішим, на ваш погляд? На жаль, це скликання, особливо друга частина його, останні 2 роки, мала для мене певний рівень розчарування. Чому? От чим це? На чому бачимо? Якщо все-таки хочу маленьку крапку оптимізму і позитиву, який був для мене особисто. Я коли побачив міжнародний правовий документ, яким є Конвенція про права інвалідів, це унікальний документ, прийнятий Організацією Об'єднаних Націй, то всі сили мої, як голови комітету, як народного депутата, як громадського діяча, я кинув на те, щоб парламент ратифікував цей документ. І, до речі, ми були лідерами серед країн пострадянського простору та, власне, багатьох країн Європи, які почали сприймати цей закон, цей документ як закон національний. Тобто, щоб він став національним законом, треба його ратифікувати. Дуже важко було. Надзвичайно важко було ратифікувати, тому що це взяти Україні зобов'язання щодо тих цивілізаційних норм, які записані в Конвенції ООН. Угу. Світ визначив норми підходу до прав людей з інвалідністю. Але вони виконуються зараз, ці норми? Сьогодні цей закон, ця конвенція стала складовою українського законодавства. Вона ратифікована. Ратифікована в першій половині нашого скликання в 2009 році. Я надзвичайно радів з цього і сподівався, і сподіваюся, що він зробить великі зрушення в нашому суспільстві по відношенню до цих громадян. Як виконується? Виконується поки що не так, як хотілося. Але вплив цей правовий документ, міжнародний правовий документ, він має сьогодні на державну політику, він має вплив на суспільство. Я хочу сказати, при всіх варіантах моєї критичності до того, що зроблено за ці 4 роки, хочу сказати, що це визначна подія, ратифікація Конвенції про права інвалідів. І знову ж, повертаючись до другої частини роботи парламенту останні 2 роки.
Розумієте, говорячи про те, що є закони України, написані і підписані президентом, прийняті парламентом України, я нагадую, який документ дає старт всім законам, які прийняті Верховною Радою. Це закон про державний бюджет. Якщо в законі про державний бюджет уряд не подасть фінансування національного законодавства, ці закони будуть фікцією і декларацією про наміри, не більше. Ну, бюджет вже ж проголосували, власне. Ви говорите про цей бюджет. А я кажу про всі бюджети цього скликання, річні проекти державного бюджету, які затверджувалися. Так от, я хочу сказати, я особисто, як голова комітету і наш комітет, мав набагато більше впливів в перші два роки роботи парламенту, коли ми могли добитись того, що закони України почали виконуватися. А як ви вважаєте, чим це можна пояснити? Можливо, за ті два роки ще не встигли ніхто ні на кого образитися, тому так і працювали, так би мовити, злагоджено. Чи в чому секрет? Пані Світлано, ви занадто абсолютизуєте суб'єктивний фактор, пов'язаний з, ну, скажімо, народними депутатами по відношенню до державного бюджету як чинника виконання і невиконання законів України. Хоча в цьому сенс також є. Але питання, що тут грали зовсім інші чинники, політичні абсолютно. Знаєте, хтось подумає про те, що я трошки, ну, скажімо, акцентовано кажу про перші два роки, тому що тоді я не був в опозиції. Але я як соціальщик можу з відповідальністю навести цифри, коли соціальні видатки фінансувались набагато потужніше в перші два роки роботи нашого парламенту. І ми тоді змогли профінансувати цілий ряд законів України. Сьогодні мені скажуть, що криза останні два роки, так? І тому соціальні видатки зменшувались. І таким чином соціальні закони, а я нагадую, що я голова комітету з питань пенсіонерів, ветеранів та інвалідів, тобто дуже екстремально соціального комітету. І для мене, і для нашої команди комітету у справах пенсіонерів, ветеранів, інвалідів і депутатів, до речі, депутати мали, навіть представляючи різні фракції, бачучи ситуацію з критичністю виконання соціальних законів України, ну, мали певний рівень корпоративності, незважаючи, що їх політична корпоративність також впливала на їх голосування всередині комітету. Хочу сказати і подякувати всіх членів нашого комітету Верховної Ради справ пенсіонерів, ветеранів, інвалідів, або майже всіх, тому що були деякі, що просто не приходили на засідання комітету. Такі були. Були такі випадки, що за цілий рік може людина один раз прийти на засідання комітету. І такі були випадки по відношенню до депутатів, які працюють в нашому комітеті. Але я хочу сказати, на жаль, ситуація в парламенті склалась по відношенню останні два роки до соціальних законів, що було звернення фракції регіонів, наших колег з фракції регіонів, до Конституційного суду з проханням визначити, що уряд України може не виконувати закони, соціальні закони України, якщо немає грошей. Ну, така аргументація. І наш найсправедливіший Конституційний суд за останні два роки зробив таку філософію підходів, що можна не фінансувати закони України, якщо є на то думка уряду або окремих міністрів. І оце та проблемність для мене як соціальщика, яка була останні два роки. Якщо поєднати її з голосуванням у парламенті більшості за взмахом однієї руки, то, ви знаєте, коли ти маєш соціальний закон, який підписаний президентом, і підходиш до загалу моїх колег народних депутатів, і від імені комітету справ пенсіонерів, ветеранів, інвалідів, пропонуєш, що все-таки, колеги, давайте підтримаємо цей виконання цього закону по бюджету або прийняття цього соціального закону, законопроекту, то не маєш сенсу переконувати когось. Тому що всі піднімають очі після того, як подивились тобі очі, і показують на конкретну руку в парламенті України. А це характерно саме для шостого скликання? Чи, можливо, такий помах руки був і раніше? Знаєте, вплив керівництво політичної фракції на голосування депутатів завжди був. Давайте відверто про це скажемо. І це правда. Ну, якщо навіть говорити про звернення до Конституційного суду, чи не можете ви звернутися до Європейського суду? Ні. Наприклад. Знаєте, ці питання, які стосуються саме фінансування національних законів, це прерогатива тільки наших національних інституцій. І тут Європейський суд працює трошки в іншому правовому полі.
Але говорячи про це скликання, говорячи про його підсумки, я хочу сказати, що отака імперативність якогось центру голосування по прийняттю законів України в парламенті, порушення регламентних норм, порушення навіть просто прав народних депутатів на роботу з законами, законопроектами, це, на жаль, характерна ознака другої половини роботи нашого скликання. І в цьому проблема. Але, знаєте, я хотів би все-таки сказати про наш комітет. Дозвольте, з точки зору підсумків, тому що наш комітет з правах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів все-таки спрацював в умовах критичних навіть і останніх двох років. І я тільки назву цифри, що було розглянуто 411 питань за все скликання. Було з них 24 питання – це контролю за виконанням законодавства. Ми намагались і по багатьом питанням змогли проконтролювати виконання законів України. Було розглянуто 145 законодавчих актів відповідно до внесення до них змін відповідних парламентських комітетів з інших комітетів. Хочу сказати, що наш комітет займає лідерство по листам людей до парламенту України. Ми абсолютні практично лідери, тому що люди пишуть нам, дуже багато людей. І робота з листами, і робота з виборцями, з людьми, які зробили цю українську державу, ветерани. Пенсіонери, ті, які сподівались і сподіваються на пенсійну реформу. І ми аналізували все те, що торкається проблем пенсіонерів і намагались на уряд впливати. І все-таки в умовах, на мою думку, недолугої пенсійної реформи нам вдалося зробити деякі чинники, суттєві чинники, наприклад, по відношенню до афганців, по відношенню до незрячих людей, по відношенню до мамочок, які багатодітні. Ми змогли все-таки утримати рівень пенсійного забезпечення в умовах проблемної пенсійної реформи. Валерію Михайловичу, ми починали розмову з того, що одна справа говорити про те, що вже зроблено, інша справа про те, що лишилося. Що, власне, лишилося на сьоме скликання, зокрема, у вас, як завдання для вас, для голови комітету? Шановні колеги, я сказав би так, нам не лишилось, тому що, якщо говорити, що нам начебто залишилось щось зробити. Які проблеми, які не вирішені моменти залишаються? Дуже багато проблем. Починаючи від невиконання соціального законодавства, яке, на моє переконання, ми повинні все-таки забезпечити вирішення діючих законів. Закони, які підписані президентом, які вступили в правове поле, ми повинні добитися його виконання, особливо в умовах тої проблемної ситуації, яка сьогодні є в соціальним питанням. Давайте нагадаємо, що все-таки економічна криза панує в Україні. І в умовах ситуації, цієї економічної гострої ситуації, соціальні питання стають на другому місці. Начебто на першому повинна бути місце економіка, тому що соціальні питання є похідними від економічного розвитку. Але питання в тому, наскільки раціонально витрачаються державні кошти, які пріоритети витрачання державних коштів, наскільки оптимальним є відрахування від видаткової частини бюджету на підтримку пенсіонерів, ветеранів, інвалідів. Це питання, яке буде сьогодні, на мою думку, основним в цьому скликанні, в наступному скликанні, яке буде з наступного тижня, і воно буде вступати в силу. Я вважаю, що це головне. Друге питання, це таке глобальне, стратегічне, це пенсійна реформа. Пенсійна реформа, яка поки що не працює, яка не вирішила більшість питань, які пов'язані з нашими пенсіонерами. Безумовно, сьогодні залишається актуальною проблемою наше покоління ветеранів. Ветеранів, до яких я звертаюсь і хочу, знаєте, сказати, що і Верховна Рада, і уряд, і українська влада заборгувала перед вами просто страшенно. Настільки несправедливо те відношення, яке є сьогодні до ветеранського загалу, до того покоління, яке зробила українську державу. І це один із пріоритетів роботи комітету. І безумовно, те, що торкається громадян з інвалідністю, можу вам сказати, що конвенція про права інвалідів буде основним документом, на який буде реалізована робота нашого комітету в контексті того, щоб все законодавство України було гармонізовано з цим документом, яким є базовим сьогодні по всьому тому, що торкається прав людей з інвалідністю і їх
соціального захисту. Валерій Михайлович, я вам дякую, що прийшли. На жаль, вже немає часу. Думаю, що ми ще зустрінемося незабаром. Нагадаю, гостем студії був Валерій Сушкевич, народний депутат України. Залишайтеся з нами, дивіться телеканал «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.